Вже вдруге благодійний фонд «Нью Ренесанс» передає допомогу Смілянській багатопрофільній лікарні імені Софії Бобринської. Цього разу волонтери привезли повну машину підгузків для новонароджених та для пацієнтів урологічного відділення. Також були передані візок та ходунки для людей з обмеженими можливостями. Серед гуманітарної допомоги і два ящика стерильних матеріалів медичного призначення. Це післяопераційні, це дуже хороше. Бінти, дивіться, це неврологічне відділення піде. Боже, як хорошо. Фартухи медичні, прекрасно, це костюми. Це костюми. Це розові, це розові, це в операційні. Дивіться, це ці нитки, що зашивається. Ага, Це знакова допомога, кажуть смілянські волонтери цього фонду. Перше, це незмінна і дуже важлива допомога від нашої діаспори з Великобританії. Від Hereford Help for Ukraine and Association of Ukraine Women Gloucester. Та людина з великим серцем та гарними організаторськими навичками Ольги Твердохліб, що є головою відділення спілки українців в Герефорді. Друге, це те, що левова частка цієї допомоги надійшла з Миколаєва. Коробка з перев'язкою, катетер, антибіотики, маса лейкопластирів і все інше приїхало до нас від громадської організації «Сталеві мурахи», за що велика дяка Олександру Ухмановському. Так вийшло, що напередодні тушонка та смаколики від Тернівської та Ротмістрівської ОТГ разом з іншою допомогою через волонтерський рух благодійного фонду терміново поїхали на фронт і через «Сталевих мурах» потрапили до бійців Херсонського ТРО. Готовність смілян та жителів району прийти на допомогу так розчулила та надихнула миколаївських волонтерів, що ті, в свою чергу, віддячили нашим людям посилкою з медичними засобами. Це значна підтримка для лікувального закладу. Робиться для наших пацієнтів, робиться для перемоги, для покращення стану наших пацієнтів. І на сьогоднішній день у нас є і переселенці. У нас, до речі, минулий раз ми говорили, що народжують переселенці. У нас цю ніч було двоє пологів, і двоє пологів – саме люди, які переміщені, переміщені особи. Дві дівчинки народилося у нас. От тому якраз те все, що було передано, ми тоді сфотографували тут, і те послання від дітей з Великобританії, ми поставили його у рамочку і поцепили на стіні, там в одній з пологових залів. От, ну, я думаю, що і ця допомога, яка зараз приїхала, вона теж буде використана цільово, вона буде використана для надання допомоги нашим пацієнтам і, зокрема, це людям, які саме в цьому саме потребують цієї такої допомоги. От, я вам дуже вдячна нашим співвітчизникам, які за кордоном і не полишають зв'язків із нашою країною. І я думаю, що разом спільно ми виберемо нашу перемогу і слава Україні. Героям слава. Да, я вам дуже вдячна, правда, до себе чесно. Разом з тим медичному закладу було передано 300 кілограмів різноманітних продуктів харчування, адже лікується тут чимало внутрішньо переміщених осіб. Доки лікарі надають медичну допомогу, волонтери допомагають забезпеченням продуктами та засобами медичного призначення.